Щодо Магнолії, я спілкувався з Каті Бабіч, вона взагалі є з Каті давно товаришою, ми знайомі один з одним дуже давно. Я завжди її підтримую в усіх проєктах і максимально докладаюся. І вона сказала, що Магнолія – це чудово. Я погуглив, буквально подивився і потім зрозумів, що це дуже чудові дерева, які будуть прикрашати двор краєзнавчого музею. Чи швидко їх сюди привезли і організували? Швидко, в принципі, за 4 чи 5 днів. Але, я ж кажу, це контролювала Катя, я більше допомагав там іншим чином. Чи раніше ви дарували також, можливо, якісь дерева, парка? Ні, для мене, для особисто, як для підприємця, це такий перший соціальний проєкт щодо саме висадки дерев, це перший. У мене багато, ну, не багато, є трошки інших проєктів, але саме з деревами це такий перший проєкт.